У цивільному житті 37-річний Олександр Чорний був тренером по боксу, розповідає його вихованець Володимир Чук, котрий прийшов провести в останню путь героя. Познайомилися з Олександром Івановичем десь в 19-му році. Я прийшов до нього на тренування, дружину привів. Ми з першого тренування знайшли такий зв'язок між собою. І я бачив, як його люблять діти, як вони прям горять, коли він приходить. Одна з улюблених історій, я приходжу на тренування, Олександр Іванович каже: «Володя, нові рукавички, зараз буду тебе бити, вони ще тверді». Але я йому за це дуже сильно вдячний. Він мене багато чому навчив, і не тільки в спорті, і по життю, по всьому. Я його дуже сильно любив, дуже сильно поважав. Григорій Барбак каже, з Олександром працював у боксерському клубі «Априкот». Спортом він почав рано займатися, десь з 12-річного віку. Він пішов на бокс в боксерський клуб «Авангард» і звідти почав свою кар'єру, представляв наше місто, область, країну на змаганнях різного гатунку, європейських, все українських, виконав норматив майстра спорту. За словами Григорія Барбака, Олександр тренував як дорослих, так і дітей. Дуже діти любили його, він був дуже суворий тренер, не суворий, а вимогливий, але за межами залу він був таким справжнім другом для дітей. Мати вихованки Олександра Чорного Вікторія Панчишина каже, донька постійно розповідала про тренера. Настанову постійно давав. Вони до нього, знаєте, не йшли, а бігли. Наскільки він заряджав своїм позитивом, як вони ходили кругом, як він їх водив, вони не їздили. Він завжди був за здоровий спосіб життя, що потрібно ходити, потрібно займатися спортом. Знаєте, він їх настільки загартовував, наскільки він їм давав цей позитив. Воювати Олександр пішов на початку 2023-го, розповідає Григорій Барбак. Служив у розвідці. Прийшла повістка, він повідомив всіх, пішов до воєнкомату і пішов на фронт, служив в десантно-штурмовій бригаді, був штурмовиком. За словами Григорія Барбака, Олександр Чорний загинув поблизу села Вербове Запорізької області під час виконання бойового завдання. У чоловіка залишилися батько, мати і сестра. Поховали Олександра на Алеї Слави. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.